На Закарпатті полюють за нелегально влаштованими працівниками. З початку року в області було виявлено 11 громадян, які працюють на підприємстві, отримуючи зарплату у конверті, та близько 140 належно неоформлених на роботу працівників. Було винесено постанов на загальну суму 304 тисячі 500 гривень. Щоб було зрозуміло, це було виявлено 7 неоформлених працівників, відповідно, за кожного працівника передбачена така відповідальність. Якщо говорити в цілому, то по 265 статті було притягнуто до відповідальності значну кількість роботодавців за порушення законодавства про працю, а саме і порушення мінімальних гарантій в оплаті праці, і порушення строків виплати заробітної плати. Винесено 241 постанову на загальну суму 833 тисячі 542 гривні. Сума санкцій за працівника, який офіційно не працює, 43 тисячі 500 гривень. Однак представники управління Держпраці кажуть, довести, що той чи інший громадянин і справді працює нелегально на підприємстві, досить складно. Немає механізму, розробленого конкретного механізму щодо організації оформлення, зокрема, в цієї перевірки, що стосується нелегалів, немає механізму доказу, що працівник працює нелегально. Кожна справа, фінансова санкція наша, оскаржується на даний час у суді майже кожна, тому що сума немала, роботодавці все оскаржують в судах. І приходиться до різних методів, засобів прибігати для того, щоб доказати, що цей працівник був нелегально влаштований. Ну, самі розумієте, сам працівник, який працює, а це би було ідеально, якби він написав пояснення. За підрахунками, близько 80 мільйонів жителів України сьогодні працюють нелегально. Частина їх і на Закарпатті. Однак не всі розуміють, що втрачають. Кожен працівник, який отримує зарплату у конверті, добровільно відмовляється від права на соціальний захист. Працівник, який нелегально працює, він позбавлений всіх соціальних гарантій, будь-яких соціальних гарантій. Також воно невигідно і самим роботодавцям, тому що роботодавець не може вимагати від працівника виконання якісно роботи. На працівника не поширюється правила внутрішньотрудового розпорядку. Тіньова зайнятість суттєво впливає на питання наповнення державної та міської казни. Відтак, наразі розпочалася активна діяльність із відстеження таких підприємств, де платять людям у конвертах.